Вітаю, любі друзі! Ну що, так давно ми з вами вже не бачилися, що не можу згадати, коли останній я була в прямому ефірі. Ну якось все так склалося. Спочатку все зіпсувало літо з його спекою неймовірною та вимкненням електричества. А потім синуля пішов до першого класу, і це теж повністю перевернуло з ног на голову наше життя. І я все ніяк не могла якось виправити свій графік виходу в ефіри. Чи зранку, чи ввечері, чи вдень, чи коли там можливо було вийти. Ну ось... Багато хто кликав мене до ефірів, багато хто сумує. Я доброго дня, Влад. Багато хто сумує і хоче мене бачити. Друзі, це навзаєм. Я теж дуже сумую за вами, я теж дуже хочу з вами спілкуватися. Мені це завжди дуже приємно. Тому буду потихесенько... Так, зараз розповім. Буду потихесенько відновляти свої ефіри. Що я в'яжу, Влад? Дякую вам за те, що ви зі мною, по-перше. По-друге, я в'яжу шкарпетки для нового майстер-класу. Це дуже прості шкарпетки для тих, хто навіть майже ніколи і не в'язав, і спицю в руках не тримав. Зараз я вам покажу. Це буде такий ексклюзивний анонс. Потім побачать всі вже в майстер-класі, а я зараз вам покажу. Це безрозмірні шкарпетки. Ці шкарпетки я вже пов'язала на пробу, знайшла ідею в інтернеті, як завжди. Куди ж ми без інтернету? Дякую за вподобайки. Так ось, вони зовсім безрозмірні. Їх ідеальна посадка на нозі забезпечується завдяки ось такій резинці 2х2 посередині ножки. Але я пішла трошки далі і зв'язала резинку ще позаду. Як ви бачите, я вас не обманюю. Ці шкарпетки я пов'язала, вони пройшли такий собі тест-драйв. Їх вже носила моя матуся, вони вже випрані. І, як бачите, з ними нічого не сталося. І носити їх дуже-дуже зручно. І в'язати їх неймовірно зручно, бо в'яжуться вони на двох спицях. І це не Magic Loop, який не всім таки доступний, виявляється. Це взагалі дуже проста конструкція. Зараз я вам покажу, я пов'язала ще один варіант. Це вже для майстер-класу, взагалі буде три пари. Одну буду дов'язувати з вами тут разом. Ось так. Але тут з тильного боку ножки, позаду ножки, я пов'язала вже хустковою в'язку. І резинку залишила тільки попереду. Але оздобила резинкою зверху, щоб було зручно. Бачите? І теж дуже-дуже зручні вони вийшли. Тут друга половина, вона не зшита ще, тому виглядає, можу вам показати. Це такий прямокутник із хусткової в'язки з обох боків і посередині йде ось така резинка 2х2. Потім тут робиться шовчик. Це я покажу в своєму майстер-класі. Шовчик дуже охайний буде. І ось тут шивається і врешті-решт виходить ось так спереду. На ножці теж гарно виглядає, там буде і фотосесія, тобто побачите, як буде на ножці виглядати. Зараз не покажу, це буде незручно. Але ось така в мене ідея, показати, як можна зв'язати шкарпеточку навіть тим, хто ніколи не в'язав, але дуже хоче. Або тим, хто вміє в'язати, але не хоче дуже багато часу на це витрачати. Так, ви пишете, я над своїми першими шкарпетками мучився 2 дні. О, розумію, ви в'язали їх і на 5 спицях, або як Magic Loop'ом. Ну, мені цікаво просто. Тут мучитися не треба, тут всю пару можна пов'язати за один день. Ну, ви зрозумієте, яка тут проста конструкція. Я собі так... Мені так хочеться. Ну так, на 5 так це складно. На 5 спочатку, якщо вчишся, то це складно. Це, скажімо, рівень такий, ну, майстер.
Тепер ви точно майстер. Далі можна просто так щось в'язати, пробувати, ось як я на двох спицях, ще щось таке. П'ять спиць, на мій погляд, це найвища планка в'язання шкарпеток, рукавичок, рукавиць. До речі, в українській мові, як я подивилася, погуглила рукавиці, то варіжки, а рукавички, то перчатки. Ну, ось так. Рукавиці, рукавички. Якщо на п'ятьох спицях, то це так, це вищий рівень. Це для тих, хто нічого не боїться у в'язанні і може в'язати сміливо і експериментувати. Потім все вже як горішки лускати, це вже не страшно. Ну, ось такий буде в мене свого часу майстер-клас. Майже все приготувала. Одна пара вже готова, як я сказала, пройшла тест-драйв. Ось вони в мене. Якщо ви бачите, я зв'язала їх саме, як знайшла ідею в інтернеті. Зверху вони не оздоблені резинкою, це я вже додавала, бо так зручніше носити. І ось вони такі вже і носили, і випрали, і нічого не зробилося. Дуже зручно, до речі, в них спати. Вони зовсім не заважають. Пов'язані вони з пряжі тутокрил з вовною. Вони не кусючі, дуже теплі, м'які. Можна носити як домашні шкарпеточки, як домашні сапожки, мабуть, тому що вони такі товстенькі. Ну і ці ось одна готова. І ще одна заготовка я навмисно залишила, щоб ось тут резиночку пов'язати і зшити, все це показати в майстер-класі. Навіть я вам скажу, що навіть найпростіші речі, вони потребують докладного опису в майстер-класі, бо можуть втратити свою привабливість. Хоча це дуже зручно. Я не очікувала, до речі, такої зручності від такої простої ідеї. Але виявилося, що це таки працює. І це таке гарно. А як ви відноситесь до таких в'язальних експериментів? Коли ви вже достигли якихось певних вершин у своїй творчості, чи в'яжете ви щось дуже простеньке? Ну, як на відпочинок. Така відпочивалочка в'язальна. Або, можливо, ви одразу в'яжете такі прості речі. Мені цікаво, як ви до цього ставитесь? Або ви так вважаєте, що це, ну, це не гідно таке в'язати? Не треба щось дуже складне? Буде цікаво дізнатися вашу думку. Ну ось, я пограла трошечки з пряжею. Всього я в цьому проєкті використовую три кольори. Тут зовсім білий. Беж, світлий-світлий, і ось такий золотистий, я вже з нього в'язала. Оцей золотистий – це чистий акрил, а ось ці дві пряжі тут по 20% вовни. Тобто шкарпеточки виходять м'якенькі, тепленькі, дуже затишні. Так, я чудово відношуся, якби не майстер-класи, то я б не в'язав красивіше. Так, майстер-класи дуже допомагають. Дуже, я з вами згодна, багато чого теж дізналася через майстер-класи. Але в мене така ще стара закалка, я багато чого в'яжу по книгах і журналах. Ну, я так звикла, коли ще не було майстер-класів і вчилася я. Ну, спочатку мене вчила моя бабуся, а потім книги і журнали. Дякую, щиро дякую вам за вподобайки, мої любі друзі. Так, я почала казати, що ось цих трьох видів пряжі я в'яжу, граюся пряжею. Перший проєкт у мене тільки світлий беж, дуже тепленький, м'якенький. Тут я вже додала ось такий золотистий, золотисто-коричневий, наче листопад зараз, так? Наче листя на деревах, дуже гарні. Додала, такі смужечки зробила. Бачите? Ось такі смугасті вони позаду і ось так спереду виглядають. А тут взагалі вже додала ще білий колір і зробила ще більше смужечок. Друзі мої, на цьому не варто зупинятися. Коли ідея така цікава і гарна, можна йти далі і дати волю своїй фантазії. Можна цю частину, залишаючи обов'язково, до речі, обов'язково залишаючи ось цю смужку з резинки 2х2,
додати, ну, можливо, з цих боків додати жакардовий візерунок і тим самим потренуватися. Якщо ви ніколи не в'язали жакардові візерунки, вам дуже хочеться, то на таких простих проєктах можна дуже гарно потренуватися з жакардом. Як вам зручніше в'язати? За методами Елізабет Циммерман або метод з двох рук в'язати. Або інакше в'язати одразу, накидуючи на один палець нитки двох кольорів. Це може бути будь-який варіант, але саме прості проекти надають нам можливість потренуватися в чомусь новому. Так, друзі, слава Україні, героям слава! Хто підпишеться, новояко підпишусь взаємно. Ну, звісно ж, підпишемося. Так, після ефіру зайду і підпишуся, звісно. Друзі, підписуємося. А чому б ні? Робимо один одному актив. Так, підтримую один одного. Це завжди гарненько. Так, я тільки підтримую таку ініціативу. Пишіть мені у коментарях, якщо ви хочете взаємну дружбу. То, будь ласочка, пишіть, я підпишуся після ефіру. А хто зараз дивиться, я сподіваюся, ви не залишитеся байдужими і теж підпишетеся. Тож, будемо дружити один з одним. Це завжди круто, друзі. Дякую, щиро дякую вам за ваші вподобайки, за вашу увагу. Так, ділитеся моїм ефіром. Я буду вам дуже-дуже вдячна за це. Це важливо для мене. Чим більше людей дізнається про те, як просто можна пов'язати шкарпеточки для себе і разом з цим отримати найперевіршену дозу, так скажемо, антидепресанту, бо в'язання – це антидепресант. Це дуже гарно заспокоює. Це підвищує настрій. Так, зараз мені потрібні ножиці в моєму кошику, бо в мене вузлик трапився на ниточках. А я ніколи не з'єднюю так ниточки. Ось я обрізала. Тепер знову розпочну ниточку. А потім, якщо ще буде ефір, і я закінчу цю деталь шкарпетки, я покажу вам, як я заправляю ці хвостики, як я їх з'єднюю, так, щоб воно було все гарненько. Такі шкарпетки дуже легко в'язати. Ну, звісно, їх не одягнеш у взуття, вони товстенькі. Ну, можна погратися пряжею. Можна і з тоненькою пряжею спробувати пов'язати. До речі, я пропоную вам брати для таких шкарпеточок саме м'якеньку пряжу, яка гарно драпирується, коли вже пов'язане полотно, і вона гарно драпирується. Ну, можна і погратися, можна поекспериментувати, взяти тоненьку пряжу і за таким принципом зв'язати з тоненькою пряжу. Тоді, можливо, можна і у взуття вдягнути такі шкарпетки. Але, на мій погляд, саме ця модель, вона більше для дому, для сну. Ну, так повторюючи, скажу, що для сну дуже гарно підходить, бо вона ніде не стискає. Ця модель гарно підходить для широкої стопи, для стопи з високим підйомом. Така собі дуже демократична модель шкарпеток, яка багато кого влаштує. І тільки уявіть собі, тут до Різдва і до Нового року небагато залишилось часу, а уявіть собі, якщо ви раптово зробити своїм друзям такий подаруночок, шкарпетки, от ви ніколи не в'язали, а ось тут сіли і пов'язали шкарпетки своїм друзям. Такі прості, але гарні і зроблені вашими руками. Тільки уявіть, яку приголомшиву дію це на них створить. Так, я просто хочу зв'язати комплект одягу для мами на день народження. Ой, яке гарне бажання. Так гарно. І дуже-дуже мило. А який комплект одягу? Що саме ви хочете пов'язати? Дуже цікаво, що ви у своїй уяві бачите.
що ви хочете для неї пов'язати. Дуже буде цікаво дізнатися. Друзі, ділимося, ставимо вподобайки і ділимося цим ефіром, щоб нас було багато більше і ми могли з вами всі разом спілкуватися. Це буде дуже цікаво. Тож, долучайтеся до спілкування, пишіть мені, будь ласочка, що ви хочете дізнатися. Я все вам розповім, запитуйте мене, діліться своїми враженнями. Нагадаю, що я готую для майстер-класу нового шкарпетки безрозмірні для найбільших новачків, яких тільки можна уявити собі. Тож долучайтеся, зберігайте мої відео. Я нагадаю, забула сказати, що всі мої відео, всі ефіри, які я знімаю на TikTok, на TikTok я потім зберігаю і викладаю їх на своєму YouTube-каналі. Тобто вони не пропадають, вони залишаються, і я багато чого цікавого розповідаю саме тому, що я зберігаю ці відео. І їх можна завжди потім подивитися наступного дня на YouTube, або того самого вечора, якщо в мене є час, або наступного дня. І дізнатися, якщо ви не встигли подивитися, або не встигли все подивитися, пропустили, ви завжди можете знайти на моєму YouTube-каналі, посилання, звісно ж, є в моєму профілі. Тож, підписуйтесь на мене, в мене багато цікавого. Я люблю експериментувати, люблю в'язати щось новеньке, щось цікавеньке. Я розраховую на ваші цікаві коментарі, якщо вам щось цікаво дізнатися, то, будь ласочка, запитуйте мене. Ось так, ну, здавалось би, що може бути простіше хусткової в'язки? Тобто, лицеві з лицевої сторони з боку і лицеві з виворотнього боку. Нічого складного. Але, о, так, запросити, так, моя Люба, треба запросити. Вибачте, відволіклася. Так, нічого складного. Але, щоб ось так гарно виглядало з лиця, а з вивороту було ось так. Не дуже гарно. Треба правильно приєднати вчасно, скажімо так, приєднати ниточку з лиця, щоб воно відповідало рядності, рядочкам. Тоді з лиця буде виглядати гарно, а з вивороту будуть, ну, такі не дуже гарні смужечки. Теж має місце бути, але ж погодьтеся, так краще. Тут важливо правильно приєднати ниточку, і це теж буде у моєму майстер-класі. Я ж кажу, навіть прості речі мають певні нюанси. Коли приєднати ниточку? З якого боку приєднати ниточку іншого кольору, щоб було ось так гарно, щоб рядочки виглядали цікаво і красиво? Як зшити потім деталь? Яку пряжу підібрати? Це все необхідно. Чи оздоблювати зверху резинкою 2х2, чи 1х1, чи зробити планку з зубчиками? Манжет. Скажімо так, це не планка, це манжет. Чи зробити манжет з зубчиками? Все це має бути обговорено, навіть у простій моделі. Бо коли я знаходжу якусь цікаву ідею в інтернеті, то її доводиться завжди доробляти. Ну, ось навіть тут, коли переводиш ниточки, я змінюю колір, я не обрізаю ниточку. Я обрізала її тільки тут, перед великим ось таким участком, де в'язала резиночку. Ось тут я її обрізала, тут хвостик ще не сховала. Далі я приєднала нові кольори і їх більше не обрізаю до самого кінця. Я просто їх переплітаю по цьому біку. Так, ось тут. Ну, ось тут гарно видно, що воно все зроблено охайно. Ніякі тут якісь там качелі не висять, нічого не чіпляється. Потім просто шовчик все сховається і буде гарненько. Навіть такі деталі теж мають бути обговорені, якщо хочеш, щоб майстер-клас був хороший. Щоб було якісно. Але це все, мабуть, приходить з
Дякую, дякую за подобачки. Це все, мабуть, приходить з часом, бо я вже зняла вже багато майстер-класів. Перші мої майстер-класи, ну, звісно, були, мабуть, трошки наївними такими. Але нічого, на своїх помилках вчаться. Я дивилася багато інших майстер-класів. Хтось робить дуже гарно, хтось не дуже. Але все це варто враховувати, щоб досягти певного успіху, ну, якщо хочеш продовжувати це робити. Ось, друзі, я дуже сподіваюся, що я разом з вами закінчу сьогодні цю деталь. І завтра вже зможу повністю відзняти майстер-клас. Зробити фотосесію своїм цим цікавим шкарпеточкам безрозмірним. Знов нагадую, щоб там ніхто мені не казав, що ти там привласнюєш чужі ідеї. Ні, я знайшла це в інтернеті, в відкритому доступі цю ідею. Трошки її доробила і вирішила поділитися з вами. До речі, я не впевнена, що десь на величезних просторах інтернету і... Власне, у Ютубі немає чогось схожого російською або навіть українською мовою. Це цілком можливо, що вже хтось таке знімав. Але зараз закінчу думку. Але чим більше майстер-класів, на мій погляд, ну, тим більше, бо подача у кожної майстрині різна. І тому комусь один майстер-клас, так скажемо, заходить, а іншому іншої майстрині підходить. Ну, ось якось так. Тому знімайте, навіть якщо такі ідеї були вже у когось, нічого, не засмучуйтесь, все одно знімайте. Можливо, саме ваша подача підійде вашим глядачам. Так, а тепер ваше питання. А як думаєте, що зробити залишки в пряжі? Ну, от саме таке можна зробити. Ось ви подивитеся, можна зробити смужки з різних кольорів. Можна зовсім різнокольорові такі шкарпеточки зробити. Ну, шкарпетки ж це ж таке, це такий розхідний матеріал. Поносили та й викинули на наступний сезон, треба нові шкарпетки. Ну, куди як не сюди використовувати залишки пряжі. Ну, і якщо піти трошки далі, то можна в'язати якісь декоративні речі, тобто, мабуть, подушки якісь. До речі, щодо шкарпеток, є в мене в планах пов'язати ще і зробити майстер-клас шкарпетки з бабусиних квадратів. Цікава ідея. Якось я не пробувала, але багато вже бачила. І це цікаво, і теж можна використовувати залишки пряжі. На моєму YouTube-каналі є дуже гарний майстер-клас в'язання шкарпеток гачком. І там також можна використовувати залишки пряжі. І майстриня, одна з майстринь на Ютубі вже зняла по моєму майстер-класу вже свою відповідь і зв'язала шкарпетки тільки не бабусин квадрат, а бабусин шестикутник там використовується. І вона вже зв'язала, використовуючи саме залишки пряжі. І я їй дуже вдячна, в неї дуже гарно вийшло, і вона в захваті, вона відверто про це каже. Тож, будь ласочка, використовуйте. Дуже зараз в моді кардигани із ідея і бабусиних квадратів, і бабусиного шестикутника. Це дуже цікаві ідеї. Вони такі картаті, яскраві у дівчат майстринь виходять. Найбільшою частиною їх в'яжуть майстрині англомовного сегменту інтернету, тіктоку, ютубу тощо. І в них дуже гарно виходить. Моя така мрія – пов'язати такий кардиган яскравий гачком, але все в мене руки не доходять. Багато чого хочеться, але якщо дуже розкидатися своєю увагою, то нічого такого конкретного, мабуть, і не зробиш. Тому я вирішила зосередитися зараз у своїй творчості на чомусь невеликому. Тобто шкарпетки, рукавиці, рукавички, шапки, снуди, шарфи, ну ось таке. По-перше, там не потрібно багато
пряжі. Дякую, дякую за вподобайки, знову ж таки. По-перше, небагато пряжі потрібно. По-друге, в'яжеться доволі легко. Ну, якщо тільки не брати, не знаю, як для вас легко, я дуже люблю в'язати рукавиці, рукавички жакардом, шапки жакардом. Якщо для вас легко, то легко. Ну, я вже якось пристосувалася, прилаштувалася, і мені легко. Тож, в'язати, і цікаво, не нудно, в'язати жакард не нудно. Та й аранські візерунки не нудно в'язати. І що гарно, шкарпетки, всі ці невеличкі, дрібні аксесуари, їх в'язати дуже швидко. Не встигаєш занудитися. Оце такий великий плюс. А коли в'яжеш велику річ, я з цього почала. Воно і набридає, в'яжеш дуже довго. Ну, це таке. Це на любителя, звісно. Ну, по-перше, я вже собі трошки так нав'язала светриків, декілька кардиганчиків. Мені якось не потрібно. А дитині вона так швидко в мене підростає, що пов'язати її, так мені простіше купити, ніж пов'язати, бо поки пов'яжу, то вже треба комусь буде віддавати, бо він вже виріс. Я ж кажу, люблю жакарди, люблю арани, а якщо річ велика, то в'язати її не дуже швидко. Отож, я й кажу, поки пов'яжеш, то можна вже комусь більш малому віддавати. Те, що стосується таких дитячих речей. Ну, якось так. Тож, я вирішила зосередитися на таких дрібних аксесуарчиках. І розважати себе і вас саме дрібними аксесуарчиками такими, гарненькими. І показувати вам у процесі, як це робити. Що стосовно пряжі, я сказала, що її потрібно на невеличкі аксесуари небагато. Ну, це ж звісно. Але ну, це не дуже так мене лімітує, тому що я використовую пряжу повторного використання. Це так гарно кажуть. А якщо сказати просто, що доволі часто відлякує людей, це пряжа секонд-хенд. Не всі ще готові до цього, ну чесно. Але я перейшла на це в минулому році, десь у цій порі, ну так. Ну майже рік вже пройшов, як я перейшла на цю пряжу. І я дуже задоволена, друзі. Я дуже задоволена, в якомусь із своїх недавніх відео я піднімала тему якості пряжі. Якості пряжі. І показувала, я пов'язала свої гольфи зі скелетами, які багатьом не зайшли категорично, бо ще в нас, мабуть, люди не дуже готові до якихось таких яскравих експериментів. І це не моя ідея, це гольфи із книги відомої дизайнерки трикотажних речей Лумі Карміце. Смілива дівчина, і вона відрізняється неймовірною якістю своїх схем і своїх описів. Коли в'яжеш по її схемах і її описах, то помилитися, мабуть, ну неможливо, тільки якщо будеш неуважний. Але ну то таке вже. Так, Влад, ми завтра будемо вчитися в школі взяти спицями, а я вже вмів, бачите, як гарно. Ой, мій любий Влад, а гачком в'язати ви вмієте? От мені цікаво. То теж дуже гарне і не дуже складне в'язання, але результат дуже тішить. Так, продовжуємо. Так, в мене ще є що пов'язати, так. Потрошечку ось так переплетаємо ниточки з боку, щоб вони не провисали по боках, щоб не було. Вмієте, бачите, як гарно? Це дуже гарно, це неймовірно. Ну, погодьтеся, це ж дуже заспокоює і підвищує настрій. Особливо, коли комусь даруєш свою річ, яку пов'язав для когось у подаруночок. Це так приємно, коли людина не очікує і людина радіє. Це неймовірно приємно.
Ну, отже, друзі мої, о, я вже відчуваю, мій котик вже прийшов допомагати мені вести ефір. Він завжди, коли я веду ефіри, він в мене в ногах отам лягає і гріє мені ножки. А зараз, коли стало прохолодно, ну, це дуже актуально. Так, я зараз... Якраз зараз їжу бабусіний квадрат для светру мами. Я впевнена, це дуже гарна річ буде, бо це зараз на просто піку популярності. От бабусіні квадрати, бабусіні шестикутники. Це дуже-дуже популярно. І це в'яжеться дуже легко. І дуже-дуже красиво. І знову ж таки, і можна використовувати залишки пряжі, і все таке. Це клас. Це клас. Ну, а я ж кажу, перейшла на маленькі речі. Можливо, колись пов'яжу і щось велике. Але, якщо чесно, так ну, трошки заплуталося. Так, якщо чесно, в мене є відкладення. О, вибачте, камера, то мій котик під столом. Так, якщо чесно, в мене є один великий проєкт, який я відклала, і він в мене такий довгограючий проєкт. Це саме плед, великий плед в моїх мріях з бабусиних квадратів, невеличких квадратів із залишків пряжі. Чому довгограючий? Тому що саме із залишків. Ось це, що от я в'яжу, в мене потрошечку залишається, я відкладаю в особливий кошик. А потім якийсь день-два я виділяю для того, щоб пов'язати ще з десяточок, приблизно десяточок квадратиків, плюс-мінус, коли як. І ось це потім, ось це рознобарв'я, оці різні квадратики, я планую зібрати в один такий картатий плед, ну, суто такий бабусін плед, такий кантрі стиль, деревенський, сільський стиль, ну як хочете називайте, буває по-різному кажуть. Ось такий є в мене великий відкладений проєкт, який в мене буде тягнутися, мабуть, поки в мене будуть залишатися ось такі залишки ниточок, і я буду їх збирати у кубку. Є у цього пледа певна послідовність, певна концепція. Тобто, там всього в одному квадраті три рядочки. Чотири рядочки. Там всередині світле, а по краях темне. І ось така послідовність у мене задумана. Ну, будемо дивитися, скільки ж часу мені знадобиться, щоб пов'язати ось той плед, який я хочу пов'язати. Це дуже гарна ідея. Дякую, Оксаночка, дякую вам за добрі слова. Так, і я так собі уявляю, що, можливо, колись я такий цей плед з'їжу. Зараз у мене небагато цих квадратиків, мабуть, штук 20, трошки більше. Але все ж таки вони поповнюються. Мабуть, якийсь ефір я візьму і буду в'язати саме ці квадратики. І покажу вам якось, ну хоч якось це має колись виглядати. Ось такий пледик. Знаю, що дуже багато в'яжуть такі пледи. А якщо я використовую, як я казала, ниточки секонд-хенд, ну тож я багато буваю в секондах. Обираю не будь-що, обираю тільки гарні речі. Ну, тож я бачу, що буває в секонд-хенді, і пледи такі попадаються. Будемо слідкувати за вами. Так, я буду дуже рада, якщо ви будете за мною слідкувати, будете залишати свої вподобайки. Дякую, до речі, за вподобайки, свої коментарі, питання. Завжди буду рада з вами поспілкуватися, звісно. Ну ось, її в'яжуть багато, це дуже популярна ідея. А нещодавно побачила, ну мабуть вони таки давно в'яжуть, але я нещодавно побачила пледи у формі зірочки, великої такої зірочки на ліжко в'яжуться. А знову ж таки, я кажу про англомовний інтернет. Я дуже багато ідей використовую, дивлюся, надихаюся з англомовного інтернету і журналів, і книг,
теж, або англомовних, німецьких журналів багато. Я бачу, скільки там майстрині багато цікавого вигадуються, і які вони сміливі, які непередбачувані у них моделі, скільки всього цікавого вони вигадують, а насамперед, наскільки вони вільні у своїй творчості, це захоплює. Це, мені здається, те, чого не вистачає дівчатка нам. Взагалі, друзі, не тільки дівчатка, вибачте. Чого не вистачає нам? Сміливості у своєї творчості. А багато ще якихось, я не знаю, обмежень, якихось таких рамок, які нас... І нас обмежують нашу творчість, а там якісь, а що люди там скажуть, а це якось не прийнято, а це якось неочікувано, а що подумають, а що напишуть у коментарях, да будь-що напишуть, да яка різниця, що напишуть, ну що, якщо вам подобається. Я як коли дивлюся, ну дійсно... Якась майстриня, ну нещодавно мені трапилось, я дивлюся за майстром, він живе в Флориді чи Каліфорнія, там майстер чоловік в'яже неймовірні речі, ну просто в'яже від душі, і він теж писав, що він потрапляє постійно, потерпає постійно від хейту. Навіть там. Ну, тому що воно, у нього дуже оригінальні моделі і жіночих суконь, і чоловічих моделей. І, незважаючи на це, він не зупиняється. І в нього, незважаючи на хейт, і багато прихильників, багато кому він подобається. І це дуже добре. Головне, що людина не зупиняється і ні на кого не зважає, не звертає уваги. Сьогодні, ну тільки сьогодні побачила дівчину, дуже цікаво. У неї така зовнішність, я не зрозуміла, де вона мешкає, Китай, Японія, Южна Корея. Коротше, не знаю, вона не, така зовнішність специфічна. Але моделі ще більш оригінальні, ніж сама дівчинка. Дуже круті. Я поділюся ними завтра у своєму телеграм-каналі. До речі, в моєму телеграм-каналі дуже багато інформації, дуже багато книг і журналів. Я там викладаю не заради якогось прибутку, я нічого ніколи такого не продаю, тільки заради того, що ви мали змогу ознайомитися, подивитися, отримати свою порцію натхнення і створити щось особливе. Або повторити те, що ви бачили, або надихнутися і створити щось зовсім своє. Ну тож, посилання на мій телеграм-канал, знову ж таки, є в моєму профілі. Будь ласочка, переходьте, дивіться. Тільки на цих днях я ділилася посібником, дуже-дуже крутезним посібником пов'язання круглої кокетки. І сьогодні книга, де... 8 провідних дизайнерів трикотажного одягу із Фінляндії, фінських дизайнерів діляться своїми моделями Лопапайсе. Тож, будь ласочко, переходьте, підписуйтесь і дивіться, і там ще дуже приємне спілкування, дуже добрі, чуттєві, чудові люди у мене зібралися. Ой, так, трошки поверну. Прикиньте, подруга моєї бабусі в'яже пару шкарпеток за вечір та ще й одну рукавицю. За вечір. Я стільки за тиждень не з'їжу. Знаєте, буває там по-різному. Кому якось, кому як. Ой, дякую за подаруночки і за вподобаєчки. Мої ж ви чудові. Дуже-дуже щиро вам дякую. Мені неймовірно приємно. Приємно, друзі, що ви такі щирі, такі добрі. Так, ну швидкість в'язання – це таке. Все залежить від моделі. Якщо ти в'яжеш щось доволі просте, і те, що ти звик в'язати. Ну, звик, звикла, ну ви ж розумієте. Ну так ось.
Якщо це прості шкарпетки, лицевою гладдю і все таке, то можна і так швидко пов'язати. Якщо обираєш складні візерунки, будь-то візерунки ажурні, жакардові, аранські візерунки, навіть гернсі візерунки, які не такі складні, здається, на перший погляд, але ж вони все ж таки потребують схеми. Тож, друзі, там, коли в'яжеш по схемі, то вже так не розженешся. Там треба бути уважним. Чому ще я так довго не виходила в ефір? Ну, це дуже проста модель. Тут немає ніякої схеми. То просто йдеш, в'яжеш, ну, все таке. Це ж всього-навсього хусткова в'язка. О, втекла моя спиця. А коли в'яжеш по схемі, то відволікатися складно. Треба зосередитися. Жакард не терпить помилок, як і ажури, як і арани. Навіть гринці не буде гарно виглядати, якщо ти помилишся. Тому базікати і в'язати по схемі, ну, це вже особистий такий, особливий такий рівень майстерності. Можливо, я поступово, тренуючись разом з вами, цього рівня досягну. Але уявляю, скільки я на цьому шляху нароблю помилок. І чого мені це буде варто, коли я все це буду виправляти? Я собі уявляю, ну чесно. Тож, все залежить від того, що ти в'яжеш. Якщо це складна робота по схемі, за вечір не пов'яжеш. Однозначно, ні. А якщо щось простеньке, ну то да. Ну то да. Ну так і багато хто відноситься до шкарпеток, я ж вже казала сьогодні, як до розходника. Ну, подумаєш, там шкарпетки. Поносив, протерлися, викинув, вдягнув нові, пов'язав, вдягнув нові. У мене трошки інше ставлення для шкарпеток. Я в'яжу їх особливі, я в'яжу, подивіться мою стрічку на тіктоку, я в'яжу їх і ажурні. І жакардові, і не просто шкарпетки, а гольфи. І з аранськими візерунками я їх обожнюю. Ой, тут якісь повідомлення. Ой. Так. Ну то, мабуть, вже потім. Так, підписалася на вас у Ютубі, а в Телеграм чомусь не вдається. Цікаво, чому. Ой, Влад, трошки мені поясніть, вона в'яже з якими візерунками? Трошки не зрозуміла. Будь ласка, ще раз напишіть і щиро дякую за подаруночок. Мені неймовірно приємно. Ну, дуже серце просто гріє. Дякую, друзі, дякую, мої любі. А, ажурним, все, зрозуміло. Ажурним? Ну, то майстриня. Неймовірно. І ви кажете за один вечір. Все, я знімаю шляпу. Це неймовірна майстриня. Дуже би хотілося. У неї є сторінка, а може у вас є фото. Ага, виправив. Ну так. А може у вас є фото. Дякую, дякую за подаруночки, мої любі. Дякую. Ой, і ще раз. Я просто вражена вашою щирістю, щедрістю. Немає, на жаль, фото. І сторінки немає. Так би хотілося подивитися. Мабуть, вона неймовірна майстриня. Мені ще до неї вчитися і вчитися. Рости і рости, як то кажуть. І я це щиро кажу, бо завжди є куди рости. До чого стремитися, так? Так, що тут у мене? Порахуємо. Ага, ще трошечки, і я з вами закінчу цю заготовочку. Ось, друзі, ось так гарно спілкуючись, можна дуже гарно, добре пов'язати. Так, ну що, якщо ваша родичка так гарно в'яже, та ще й за вечір, то мені сам Бог, мабуть, велів, так, навчитися і базікати, і в'язати складні візерунки по схемах. Робичи два діла одночасно. Ну, чесно. Можливо, я буду в'язати не так швидко, але подруга. Так, подруга. Але, можливо, я опаную такі і базікання, і складні схеми одночасно.
Будемо так разом спостерігати за цим атракціоном, так? Бо, мабуть, я буду в ефірі багато помилок виправляти. Все можливо. А може і покажу вам, як я виправляю помилки. Тому що, ну, всі ж роблять помилки. Це ж таке. Як помилки виправляються на жакардовому візерунку, як на ранському в'язанні. Це все і має свої нюанси, свої якісь аспекти. Так, мої любі друзі, ви сьогодні неймовірно щирі і такі добрі до мене. Мабуть, тому що мене давно не було і ви скучили за мною, так? Я теж скучила, друзі, теж скучила. Так, скоро я закінчую цю заготовку. І ще раз нагадаю вам, якщо ви бачите це відео не спочатку, цю трансляцію, а хотіли би, або не можете додивитися до кінця, не маючи часу, можливості. Тож, всю трансляцію ви зможете потім подивитися в Ютубі. Якщо ви там в коментарях будете задавати мені запитання, я обов'язково вам відповім. Щодо телеграму і підписки, я сподіваюся, що всі змогли підписатися, тому що я трошечки не розумію, чого не вийшло. Потім зайду, подивлюся, ну там все було гаразд, мабуть. Ніхто до цього моменту не скаржився. Щось може... Знаєте, на телеграмі буває багато якихось помилок, якихось глюків, як то кажуть. Тож, можливо, сьогодні саме такий глючний день для телеграму, не знаю. Ну, спробуйте трошки пізніше. Мій телеграм-канал, сподіваюся, нікуди не дінеться. А я постійно ділюся там новою інформацією. Мене просили, до речі, знайти одяг, в'язаний одяг для тваринок, для собачок. Чесно, мені в журналі таке трапилось тільки один раз. Навіть не знаю, де шукати. Ну, я пошукаю, я взагалі люблю щось таке цікавеньке пошукати. І щось давненько я для гачка нічого не викладала, і, мабуть, мої дівчатка, які в'яжуть гачком, трошки сумують. Треба буде виправитися і щось гарненьке знайти. Один журнальчик до Нового року з ялинковими прикрасами в мене вже загашнику є. Я вже його... приготувала, треба буде поділитися. Завтра, до речі, ось саме для вас, друзі, завтра буде майже свіженький журнал «Сабріна» за 10 місяць 2004 року з гарними моделями, теж цікавими. Завтра зайдіть, я зранку поділюся, можете подивитися. Тож, буде цікаво, не пропустіть, заходьте. І взагалі потім погортайте стрічку. На моєму телеграм-каналі дуже-дуже багато всього цікавого. Просто не поліниться і погортайте стрічку. Багато чого можна знайти. На минулому тижні було одразу два підручника, навіть енциклопедія по в'язанню шкарпеток. Ну, все, що тільки можна було запитати, в цих книжках можна знайти. Я вже не кажу про неймовірно гарні моделі шкарпеток. Ви давно ведете прямо... Так, Наталя, добрий вечір, Наталя. Давно ведете прямі ефіри. З минулого року, Наталя, але влітку була перерва. Ну, по певним причинам, то електрики не було, то таке-сяке, а зараз повертаюся до прямих ефірів, так давно вела прямі ефіри, як тільки досягнула потрібної кількості глядачів. І навіть був такий у мене конкурс, я на Ютубі, TikTok йшла буквально ось так, носик носику, ось так рівнесенько, і було незрозуміло, де я вперше досягну ліміту такого підписників, і постійно думала, що в Ютубі. Але останній момент, TikTok не те, що нас догнав, а й перегнав Ютуб, чим дуже мене здивував. О, щиро дякую за вподобаєчки ще раз. Так, і от ось такий буває. Так що давно, Наталочка.
З вами так цікаво в'язати, я вже третій квадрат в'язую. Ой, Влад, ну це найгарніший комплімент, який я чула, ну, принаймні сьогодні. І ви зробили мій день своєю такою приємною беседою зі мною. Так, дуже приємно з вами спілкуватися, а сьогодні день був не дуже. Ну, починаючи з погоди. Погода сьогодні. Ну, в Харкові показують, сніг вже випав. А я сьогодні сина забирала зі школи, так нас закидало не снігом, а такий дрібнесенький град. А вітер дуже сильний, і по обличчю так було неприємно, навіть трошки боляче. Ну, така неприємна погода з дуже сильним вітром у нас. Але ж вдома тихо, затишно. Тепло і в'язання. Ну, що ще потрібно? А в ногах там ще й котик. Дуже-дуже прискіпливо слідкую за тим, щоб я гарно проводила прямі ефіри. Рівне, тепло і сонячне. О, я дуже рада за вас. Знаєте, завтра нам обіцяють сонячне. Не те, що тепло, але сонячне. Ну, подивимося, що воно буде. Ну, все ж таки це листопад. Ну, вже не весна, і тепло, дуже такого гарного тепла очікувати не доводиться. Тож будемо зігріватися приємною бесідою, чаєм, в'язанням. І все буде гарно у нас. І все буде Україною, як то кажуть. Все точно буде, точнісінько. Я навіть не сумніваюся. Щиро дякую вам за вподобаєчки. Ви сьогодні просто неймовірні, мої любі. Найчудовіші у світі, так, найгарніші у світі, скажімо так. Я теж з вами дуже швиденько в'яжу, незважаючи на те, що не замолкаю не на минуту, не на хвилиночку. Ні на хвилиночку не замолкаю. Бо, мабуть, тому що я дуже скучила за прямими ефірами. Я дуже люблю проводити прямі ефіри. Це завжди цікаво. Не завжди приходять ці люди, кого я знаю давно. А дуже часто приходять нові, цікаві люди. Ви звідки, якщо не секрет? Ні, не секрет. Дніпропетровська область, місто Кам'янське. Так що, Україна. Куди ж ми з України? Нікуди. Ось тут. Так що таке? Буває по-всякому. Але куди нам діватися? Та нікуди. Тож, друзі мої, продовжуємо. А якщо чесно, майже закінчили. То трошечки, бачите, я вже майже повторила цей рапорт. Ну, сама вигадала рапорт, сама вже майже і повторила його. Так. Ну що я там відволіклася, не договорила. Мабуть, про якість ниточок. Чому я перейшла до ниточок секонд-хенд і чому я майже відмовилася від купованих ниточок. Хоча є одна така оговорка. Я ще не купувала наші українські ниточки, нашу вовну. Хочу спробувати, про неї ще зараз нічого сказати не можу і не буду. Це я ще хочу спробувати. А я зараз скажу про ці турецькі ниточки, такі як от ланоса. А ще оці ниточки Ализе, багато хто в'яже. Ось зараз я відчуваю, що в мене полетять тапки і помідори. Друзі, не кидайте нічого такого, що забруднить ваш телефон. От чесно. Що може йому нашкодити. Але я вважаю, що ланоса не гарні ниточки. Так, доброго дня, що ви в'яжете? Доброго дня, Тамарочка. Я в'яжу. Вже багато часу пройшло, можна повторити. Я в'яжу ось такі безрозмірні шкарпетки. Готую три пари для майстер-класу. Цю пару вже носили, я вже випрала. Це був такий тест-драйв, щоб дізнатися, як воно буде. Виявилося, що дуже, дуже зручно. Це друга пара. Ось так. І третю пару, трошки інші смужки, я дов'язую, щоб просто показати, як можна урізноманітнити ось ці
Бачите, тут без резинки, тут з резиночкою, тут інші смужки, тут з двох сторон така смужка з резинкою, тут тільки з одної. В цілому я хочу показати, як можна це по-різному. Так, без п'яток. Так, без п'яток. Це безрозмірні шкарпетки. Подивилася в інтернеті, знайшла цю ідею, була дуже заінтригована, вирішила спробувати. Ось ці, я ж кажу, пройшли тест-драйв. Їх носили, моя матуся їх носила, вона в них навіть спала. Сказала, що дуже зручно, я їх випрала вже. І бачите, їм нічого не зробилося, ну тільки ось тут, ну видно, що їх трошечки носили, трошки вони затерлися. А ось тут нічого не повитягувалося. Тут 20% вовни і 80% акрилу. Так, ви теж були здивовані. Так, а все в моєму найближчому майстер-класі, все я покажу, докладно розповім, як, що і чому саме так, а не інакше. Все я вам розповім. Якщо чесно, одразу покажу вам такий. Ось така заготовочка в мене. Ось хто не бачив спочатку відео, ось зараз подивіться, ось такий прямокутничок. Ось це є шкарпетка. ВМК буде на Ютубі, а тут, якщо влізе ось той, там, до 15 хвилин на TikTok, якщо 15 хвилин влізе, то буде і тут. Поділюся і тут. Якщо буде більше 15 хвилин, то буде на Ютубі, а тут скорочена версія, така швиденька. Але тут нічого складного такого нема. Якщо ви в'яжете, взагалі-то в'яжете, то вам буде нескладно зрозуміти і по скороченій версії. Ну, конкретно ці шкарпетки я задумала зняти МК тільки для тих, хто щойно починає в'язати. Ще ніколи не в'язав, боїться в'язати шкарпетки, бо це, здається, складно. То казкові слова Magic Loop, або ті страшні 5 спиць, і все це таке недоступне, здається. Тому я вирішила зняти майстер-клас на такі дуже прості шкарпетки, але вони мають місце бути. Так, дуже цікаво, в'їжу 49 років, але так і не зв'язала ніколи. Я сама нещодавно побачила, якщо чесно, я не в'яжусь так довго, як ви. Сподіваюся, що щось колись я напрацюю такий стаж. Але теж нещодавно побачила, була заінтригована і спробувала. Наскільки петель? Дивіться, 54 петлі, спиці номер 3 у мене. 54 петлі. То вже для вас такий експрес, не майстер-клас, а такий експрес-опис. 20 рядочків, це виворіт, от, лицьова сторона, 20 рядочків виворотньою гладдю, хусткове в'язання, так частіше кажуть. Так, далі тут в мене 20 рядочків резинка 2х2 і знову 20 рядочків хусткового в'язання. Закриваємо. Далі беремо нашу заготовочку і зшиваємо. Ось так. І ось тут, не тут, ось тут, де у нас лицьові петлі. Де от перші йдуть дві лицьові петлі. Ось тут ми зшиваємо, щоб воно виглядало. Зараз покажу. Ось так гарненько. І на ножці воно виглядає гарненько. В майстер-класі буде фотосесія на ножці, як воно виглядає. Не просто так, як вам кручу-верчу показую, а от як на нозі, як воно гарно сидить. Щоб ви не мали ніяких сумнівів. Ну, зараз ви спритали, я вам розповім. Можна залишити без оздоблення зверху. Але я так собі подумала, що це не дуже гарно і не так зручно. Я тут потім набрала, ще не зшиваючи, одразу набрала тут 36 петель, тут плюс-мінус, тут я 2х2 в'язала резинку, 36 петель, пров'язала 10 рядочків і ось тоді вже зшила. Можна ускладнити собі життя і спочатку зшити, потім набрати на 3 або 5 петель
спиць, вибачте, спиць петельки і зв'язати вже по колу, не зшиваючи. Ну, якщо ускладнити собі життя. Але ж я ставила для себе метою показати найпростіше шкарпетки, а не ускладнювати їх. Ну, тож і показую. А щодо пряжі, то в мене ось така, доволі товстенька. Ці дві, у них 20% тут світлий беж і білий. Тут 20% вовни і 80% акрилу, а це зовсім акрил. Та, акрил. Так що ось так. Нічого складного. А сідають на нозі дуже класно. І я спочатку сказала і знову повторю. Вони дуже гарно пасують до широкої ноги з високим підйомом. Якщо вам надо більший розмір по довжині стопи, ви набираєте не 54 петлі, ну, припустимо, 64. Якщо вам надо ширше, то ви в'яжете не 20-20-20, а, припустимо, 26-20-26, ну, щось таке. Тобто ви регулюєте розмір кількістю петель на початку і кількістю рядочків. Це дуже просто. Так, 20 хусткова, 20 резинка 22 на 2, 20 хусткова. Все. Я ж кажу, регулюєте кількістю петель і кількістю рядочків. Яка у вас ножка або кому ви в'яжете, пробуйте. І ця резиночка, вона лягає спереду. І завдяки цій резиночці спереду, от так гарно вони лягають на ножці. Ось вона так гармошечкою трошечки на підйомі береться, то трошечки на п'ятечку. Завдяки хустковій в'язці тут шкарпеточки товстенькі, вони наче такі сапожки. Я казала, що можна і тоненьку взяти пряжу, але, як на мене, з м'якою такою пряжі, не кусючою, як такі домашні шкарпетки, такі капці, домашні такі капці, вони набагато краще будуть, ніж якщо пов'язати їх з тоненькою. Я спробувала з тоненькою, мені не сподобалось, я їх розпустила. Ну, одразу кажу, що я будь-які варіанти вже спробувала. Тому, друзі, пробуйте. Я ж кажу, о, привіт, дякую за смайлики і за вподобайки. Щиро дякую за подаруночки, друзі. Щиро дякую. Так, я вже майже закінчила. Скільки в мене тут коричневих? Ага. Та я вже так забазікала, що не побачила, що вже закінчила. Привіт. Так, як ваше здоров'я? Гарно, дякую. Потихесенько, як то кажуть. Усяке буває. Ну, це осінь, усяке буває. А як ваші справи, як ваше здоров'ячко, як ви там? Дуже давно ми з вами не бачились. І я дуже-дуже рада вас бачити у себе. Дуже рада. До речі, і ви знову тут, Влад, і вам дуже рада. До речі, Міла Врєдін, а котра у вас зараз година? От мені зараз завжди цікаво. Я знаю, що ви так, полуношниця, так? У нас з вами велика різниця у часі. Так. І вже майже я і закінчила. І можна буде зшивати. О! Тут мені пише, що деякі коментарі в цій лайв-трансляції відфільтровано, щоб не ображати почуття учасників спільноти. Ну, це ж треба, хто ж вже щось таке написав, і це про шкарпетки небось. Так, в мене час ночі, перша година, нічого собі. Коли ж ви тільки встигаєте відпочити, моя Люба? Так, а я вже закінчую. Зараз ще два рядочки і вже закінчую. Буду закривати петельки. І буду зшивати. А завтра я буду присвячувати свій день вже зйомці майстер-класу, щоб все розповісти докладно. Чому саме ось тут зшивати треба де лицеві петлі?
як шивати, як додати ниточку, щоб було гарненько, які варіанти з чимось, все ще розповім. Це такий в мене ефір з експрес-описом і таким собі майстер-класом для тих, хто вміє гарно в'язати, хто вже на ти зі спицями, а не на ви, а на ти вже. І може ось так от гарнесенько, як Тамара, одразу схопити так на льоту і вже спробувати. А для тих, хто ніколи не в'язав шкарпеточки, найпростіше будуть готуватися завтра. Так, гетри, я знаю, що це для вас така важлива тема. Так, зараз... Вибачте, це технічні такі питання. Так, гетри. Я знаю, що вони вам дуже цікаві. Гетри в'язати не складно. Ви можете пов'язати їх просто як таку пряму. Такий прямокутник потім зшити. Можете пов'язати їх як таку трубочку на п'ятьох спицях, обравши будь-який візеруночок. Це зовсім не складна модель. Доча просила зв'язати. Я зрозуміла. А можна, звісно, зв'язати і анатомічно. Тоді я пораджу вам взяти схему від гольфів пов'язаних і просто дов'язати їх до п'ятки. Тоді буде повтор анатомічної форми. Так, Влад, вибачте, це через мене чат буде відфільтровуватися. Пам'ятаєте, я написав... Ага... А, та ні, я думаю, що це не через це, Влад. Ні, та і вибачатися нема чого, та і не через це. Я думаю, через такі дрібнички нічого не відфільтровується. Думаю, там було щось набагато неприємніше, ніж просто помилка через Т9. Так, Міла Еврєдіна, я розумію, що вам хотілося б побачити майстер-клас гетрів. І мене вже просили про це. Але сказати, що це дуже для мене актуально, ну, я так не можу. Є деякі моделі, але я точно знаю, що я їх носити не буду. Їх не буде носити моя донечка. А пов'язати, щоб вони просто там лежали десь, ну, шкарпетки я можу подарити, шапочку, мітенки, там будь-що я можу кому-то або продати, або подарити. До речі, буде окреме відео, от в мене така наболівша тема, і я знову так закидаю вам анонсик, буде така наболівша тема, як продажі в інтернеті. Ох, вона мені наболіла за ці місяці. І є чим поділитися, є що розповісти, тож не зволікайте, підписуйтесь, буде ще багато цікавої інформації. Тож, повертаємося до гетрів. Я розумію, що вам хочеться це побачити. Але куди я їх подіну потім, ці гетри? Я можу їх пов'язати. А мені дуже не подобається, коли я щось в'яжу, і воно лежить там без діла у шафі. У мене немає таких знайомих, які б їх носили. А так, щоб, я ж кажу, пов'язати і просто лежали там десь, мені не цікаво. Вибачте, ну щиро вибачте. Я можу просто сказати вам, якщо хочете, повторюю, анатомічну форму, візьміть будь-яку схему гольфів і дов'яжіть просто до п'ятки. І зробіть зверху і знизу, або отвороти з резинки 2 на 2, 1 на 1, або манжети з зубчиками. Просто оздобте з двох боків. Або якщо не хочете анатомічну форму, хочете щось більш просте, тоді просто або прямокутник, от як у мене зараз, прямокутничок, і ви зв'язали, зшили його по центру, або на п'ятьох спицях, тоді вже без шва. І там же будь-який візеруночок просто підберіть свою щільність в'язання, так, щоб візеруночок підходив. Поки що я не бачу, куди мені дівати ці гетри. Якщо мені хтось зараз напише, що він їх купить, вона їх купить, то я пов'яжу і зніму майстер-клас, бо це не складно. А так, ну, дівчата, пишіть у коментарях, кому потрібні гетри. Я пов'яжу гетри. Так, ну, я їх не ношу. І донечка в мене їх не носить. Ну, на жаль. Мабуть, інша мода трошки. Ну, дякую. Дякую вам за розуміння, бо я б дуже, ну, звісно, хотіла би допомогти, але ж... Ну, ви зрозуміли.
А шкарпетки – це шкарпетки. І якісь там дрібні аксесуарчики – це завжди актуально. Я знаю, я бачила в інтернеті, дівчатка десь там носять гетри, але у нас це не дуже популярно, не дуже актуально, на жаль. А може і не на жаль. Як то по-всякому буває. Тут, я ж кажу, щодо продажей, то це окрема велика тема, яка в мене вже така накопичилася, солідна така. Є що розповісти. І сміх, і гріх, як то кажуть. І сміх, і гріх. Ну, то таке. То таке, друзі мої. Ой. Так, дякую ще раз за все, дякую, за вподобаєчки, за подаруночки, стільки всього сьогодні, мені дуже приємно. Зараз закрию петельки, і вже ми більше години з вами в ефірі, а я, друзі, вам скажу, що якщо я хочу поділитися цією трансляцією в Ютубі, то мені треба буде закруглятися, бо більше години потім важко скачати з Тіктоку і ще важче завантажити в Ютуб. Ну, не знаю чому, у мене так виходить якось. Так, Влад, дорогенький, а що мені робити, якщо у мене вигорання, в сенсі не хочу в'язати? Дуже таке поширене питання, це не дивно, таке трапляється. Мабуть, ви чогось багато нав'язалися, ну, чогось одного, ну, припустимо, шкарпеток, буває так, нав'яжуть по 20 пар, а потім ні на що не дивляться. Або навпаки, в'язали щось важке. Або не вистачає натхнення, не знаєте, що в'язати так. Далі. Ну, то таке буває. Ну що, треба трошки відпочити. Я б вам порадила просто, як я роблю, ну це тільки мій погляд, не знаю, підійде вам чи ні. Я тоді йду гуляти інтернетом. Я йду гуляти інтернетом, я довго зависаю на Пінтересті. Я дивлюся, як я казала, англомовних блогерів Тіктоку і на Ютубі. Дуже їх люблю, і не тільки англомовних. І надихаюся їх роботами, їх майстер-класами, слухаю їх блоги, щось доводиться з гуглом перекладати, а щось так розумію. Потихесеньку, до речі, виробляється розуміння англійської мови, непогано так вчиш її. Так, а ви в'язали жилетки? Так, в мене є майстер-клас, докладний опис на дуже цікаву жилетку зі спущеними петлями у мене на YouTube-каналі. Я в минулому році зняла жилетку, дуже оригінальна, з косами і спущеними петлями між ними. Така модернова, сучасна жилетка, гарного такого винного кольору. Я її одягала поверх чорної рубашки, сорочки чоловічої. Це виглядає, ну, на мій погляд, крутезно. Тож, завітайте на мій YouTube-канал, подивіться, там все це є. Так, щось в мене так. Як відпочити, якщо сроки піджимають? А це вже інше питання. От вам тут Галина радить. Треба просто відкласти на деякий час і зайнятися чимось іншим. Потім з новою силою за роботу. Ну так, ну Влад пише, що сроки піджимають. Ну тут складно. Це тільки тоді, якщо сроки такі гострі, такі суворі сроки, то тільки самодисципліна. Треба доробити і потім деякий час, мабуть, не брати замовлення. Ну, якось так. Або впевнити себе, що це тобі дуже потрібно, що тобі це вигідно, що це для тебе важливо, і це буде твоєю мотивацією. От так будете себе мотивувати працювати. Це важливо, це корисно, це потрібно. Без цього нікуди. І це для мене, ну, просто супер. Це польза для мене, користь для мене. Мабуть, така мотивація. Це якщо дуже потрібно і не можеш відкласти. Ну, от на мій погляд, так.
якщо впевнити себе, що це для тебе польза, то я думаю, це спрацює. Це треба в себе така аутотренінг такий, впевнити себе. Так, що в мене там далі? О, треба посмотреть. Так, подивіться, там є опис, і там на фото, на обкладинці відео, там саме ця така глибокого червоного кольору на чорну сорочку, там без рукавка, можете її знайти. Дякую. Будь ласочка, Влад. А у мене часу тільки для до Різдва або 24 лютого. Зрозуміла. Мабуть, подарунки всім потрібні на Різдво. Це теж таке. Це теж таке є таке, да. Я не, ну, чесно, я не дуже люблю в'язати на замовлення. Але іноді доводиться. Не люблю, тому що, ну що вам сказати, друзі, замовлення себе не виправдовують. Ну, чесно. Не знаю, можливо, комусь з вас більше пощастило, що стосується замовлень, а як на мене, воно себе не виправдовує. Так, зрозуміло. Ну що, друзі, буду зараз закривати петельки. Я ж казала, що я в часі дуже обмежена. Ну, як обмежена? Трошки більше години, а потім буде важко скачати, викласти на Ютубі. Тож, десь годинка, трошки більше годинки. Ми з вами поспілкувалися. Дякую, дякую за вподобайки. Я буду намагатися, ну, завтра ні, завтра у мене майстер-клас на черзі, а я буду намагатися післязавтра вийти в ефір і з вами ще поспілкуватися. І буду дуже рада, якщо ви мені десь в коментарях... Дякую, ну ви щось припознилися. Я в'яжу дуже гарні шкарпетки, безрозмірні, без п'яточки. Готую вже до майстер-класу на Ютубі. То я таке в'яжу. Але я вже прощаюся, друзі. Ну тож, майстер-клас на ефірі не буде, майстер-клас буде в записі в Ютубі. Якщо він буде вкладатися в 15 хвилин, то я його і тут викладу, а якщо ні, то тут буде такий експрес-варіант, а повний майстер-клас буде на Ютубі, мої любі друзі. Тож, не пропустіть. Добре, домовилися. Тож, я завтра знімаю майстер-клас і буду намагатися його викласти. А післязавтра, якщо все буде добре, післязавтра ми побачимося з вами на ефірі. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви мені потім в коментарях напишете, про що ви хочете поспілкуватися. Можливо, про продажі в інтернеті, а можливо, у вас є якісь свої ідеї. Я нарізочку з цього ефіру, котрій годині? Ой, а та котра година? Ну тут я завжди трошки до зустрічі. До зустрічі, Оксаночка. Давайте так, Влад, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Сьогодні я зробила невеличкий анонс за півгодинки, а післязавтра я буду намагатися зробити анонс заздалегідь, хоча б за декілька годин, щоб ви могли до мене долучитися. І не забувайте, що потім в записі ви все подивитеся. На Ютубі вже, щоправда. Тож, друзі мої, все, щиро вам дякую, ви зробили мій день, я вам дуже вдячна за подаруночки, за вподобайки, за неймовірно приємну бесіду, ви найкращі у світі. Бажаю вам тихого, мирного вечора, тільки гарних новин і спокійної ночі. Все, до побачення!